всім вітаю на своєму каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Хочу сьогодні трошки пройтись по жоржинкам, які вже розквітли в мене. Вже давно вони почали своє квітування, але більш так обільно і гарно вони тільки-тільки почали. І спершу хочу познайомитись з таким чудовим сортом. Це така маленька, невеличка кулька, сорт Барбара. Вона такого бузкового кольору, дуже я її люблю, тому що в неї така височенька ножка. І для букетів, для композицій, в сумочках, в корзинки вона дуже-дуже підходить. І так вона, такий кущик, це один кущ, такий, тут у мене оце от один кущик. Вона компактна, я їх, звичайно, підв'язую, ще не всі я навіть підв'язала. Ще багато роботи є біля них. Така гарненька, чудова квітка. Да, в діаметрі вона десь до 5-6 сантиметрів. Все-таки вона розкривається. Тут в неї таке зелененьке очко. Чудовий сорт. Дуже обільне квітування. Я її постійно зрізаю для букетів, для композицій. От, і постійно йдуть нові бутончики, нові пуп'янки, нові квіточки, розквітають. Дуже обільний сорт. Рекомендую, хто займається продажею букетів для різної манітної флористики, дуже підходить. То, що квітка така невеличка, і стовбур в неї, ножка така висока і не дуже товста, що дуже удобно використовувати її для композиції. Колір в неї такий бузковий. Чудова квіточка. Барбара, називається Барбара. Цей сорт вже давно. А ось тут рядом з цим сортом також є такий, то більш насичений цей колір бузковий, а це більш ніжніший. Це називається сорт Blue Dream. Це кулька, такий шариком вона йде, шаровидна жоржинка. Це вже більша, вона також, бачите, така гарна розположена квітка, дивиться до гори, що також дуже полюбляють флористи. І я її також дуже полюбляю. І колір мені подобається, такий бузковий, ніжно-бузковий. Ось така вона, чарівна. Да, тут вона йде просто на зріз. Можна також букети її, звичайно. Вже до композиції, то вона велика. На композиції її не піде, а на букети чи так, просто на зріз. Люди люблять ставити вазу, любуватися нею, якось поздоровити, зробити якийсь такий букет гарний можна з неї. Да, також висока ножка в неї і така плотна, ножка плотна. Така чарівна, гарний колір, Blue Dream. Так, тут ще в мене є ось такий сорт. Candy Select. Якщо я не ошибаюсь, Candy Select. Так, Happy Candy Select. Ось так повністю вона називається. Ну, колір якийсь такий малиновий. Така вона ярка. Теж йде шаровидна.